збираємо для діточок подарунки, щоб зробити їм неприємно на День Святого Миколая. Викладаємо різні іграшки, незалежно від хлопчик це чи дівчинка, і залежить, скільки їм років. Далі всі набирають дівчинці Валерії, які 10 років. Я її набираю і іграшки. Вже сьогодні розповідали, ось, що робив такого медведика, дуже мило. Можливо, знаєте, зараз територія називається Антарія. Я думаю, їй дуже сподобається. Також я набираю різні книжечки, тому що 10 років їй вже, я думаю, цікаво буде щось почитати. І все прощаючи її дитину. І зараз буду продовжувати свою роботу.